На дитячому майданчику 11-річна Катя гуляє з мамою. Друзів у дівчинки немає. Плохо розговорює, а дітки не розуміють її. Ну, стороняться, звісно. Вона відстає у розвитку і страждає на симптоматичну епілепсію. Перший напад стався у дитини в 2 роки. Вона просто впала, лежала на полу, ну, без сознання, така обм'якла вся. Я ж теж спугалась, не знаю, в чому діло, визвала скорую. Наступні кілька років були найстрашнішими, згадує мама. Катя 13 разів потрапляла до реанімації. Вона може умереть просто при наступному приступі. Врятувати дитину могли тільки дорогі ліки від епілепсії. Як-то самі намагалися викручуватися, а лікарства все дорожче і дорожче. І вже чувствуємо, що треба звертатися за допомогою. У 2014 році родина виїхала з Донецька до Святогірська. Спочатку потребували всього – продуктів і ліків. По допомогу Наталя звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Через тиждень її донці допомогли. Ми в Краматорськ поїхали, отримали лікарства. Зразу на 3 місяці – це взагалі щастя було для нас. Штаб Ахметова видав понад 3700 наборів медикаментів тяжкохворим дітям Донбасу. Уже 3-й рік регулярно отримує медикаменти і Катя. Напади припинилися. Дитина пішла в спеціалізовану школу в Кремінній. Дуже хороша школа-інтернат для умственно відсталих діток, для сонячних діток і для ДЦП. На вихідних приїжджає додому, дуже радіє зустрічі з мамою. Красивий і саме-саме добре. Щотижня дивую маму тим, як розвивається. Картинки. Що ти бачиш на картинці? Називай. Солов'я. О, правильно. Солов'я. А що він робить? Пає. Моя умничка. Катю радує, що їй довіряють домашні справи. Я мою посуду, щоб порядок був. Ну, таку легку роботу вона вже може робити. У родині такі досягнення вважають великим прогресом. І це стало можливим завдяки своєчасній і регулярній підтримці. Хочу виразити огромну благодарність Рінату Леонідовичу за таку допомогу неоцінюму. От всієї нашої сім'ї спасибо. У минулому році у Каті з'явилася сестричка Валерія. І тільки коли діти збираються разом, мама по-справжньому щаслива. Ростислав Сисоєв, Яна Миронченко, Володимир Конопля. Інформаційна програма «Дзеркало».